У Миколаєві оштрафували департамент житлово-комунального господарства на майже 2 мільйони гривень. Стягнення наклала Державна архітектурно-будівельна інспекція. Що ж стало причиною штрафних санкцій, розкаже Марина Михайловська. Это ступени для того, чтобы людям на инвалидных колясках, особым с инвалидностью, да, родителям, которые имеют коляски, людям с травмами спуститься, необходимо пройти около 70 метров. Олексій – керівник громадської організації, що опікується людьми з інвалідністю. Активіст переконаний, доступність для маломобільних груп населення має бути обов'язковою для новозбудованих об'єктів. Тим більше, коли йдеться про головну площу міста. Ось ці сходи, які ми бачили сьогодні, це один із елементів. Також відсутні тактильні елементи, які повинні сприяти людям з порушенням зору для переміщення на цій площі. Тобто люди не можуть зрозуміти, де фонтани знаходяться, коли вони спрацюють, де знаходиться мерія, де знаходяться сходи. Ці елементи тактильні відсутні. І також є проблеми з місцями для паркування і місцями, де санітарно-гігієнічними умов. Ще влітку Державна архітектурно-будівельна інспекція надіслала припис проєктувальнику з вимогою усунути недоліки. Реконструкцію Соборної площі розпочали в червні. Проте досі не завершили. Хоча наразі немає жодних огорож чи табличок, які б про це свідчили. Площадь пошла трескаться по швам. Я думаю, что после новогодних праздников, морозов, и будет еще плачевное состояние, она будет. Что еще? Вода стоит после дождей, опять же, посредине площади, она разорвет плитку. У вересні на незавершеному об'єкті провели заходи до Дня міста і вже готуються до зимових святкувань. Це і стало приводом для чергової перевірки інспекторами обласного управління ДАБІ. Порядком прийняття в експлуатації закінчених будівництвом об'єктів забороняється експлуатація об'єктів, не введених в експлуатацію відповідно до законодавства. І закон України про регулювання містобудівної діяльності теж передбачає заборону експлуатації, не введених в експлуатацію об'єктів. Тому і замовник будівництва був притягнутий до відповідальності. Зрештою, на замовника будівництва департамент ЖКГ Миколаївської міськради наклали штраф у розмірі 1 800 000 гривень і зобов'язали відмовитися від проведення будь-яких заходів на площі. Пояснити ситуацію на камеру чиновники відмовилися. А містяни тим часом обурюються, що витрати знову ляжуть на плечі платників податків. При тому, що вартість реконструкції і так є астрономічною – понад 90 мільйонів гривень. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.